Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт» і з вами я, Тарас Березовець. Сьогодні в нашій програмі поговоримо про таке. Голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов дав велике інтерв'ю німецьким журналістам. Британія та Франція закликали ядерні країни до відповідальності. Ізраїль відводить свої війська з півдня сектора Гази. Сполучені Штати попередили Пекін про наслідки в разі надання Москві військової допомоги. Голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю німецькому телеканалу ARD підтвердив, що армія Росії розпочне новий наступ на Донбасі наприкінці весни, на початку літа цього року. Напередодні головком ЗСУ генерал Олександр Сирський у своєму телеграм-каналі повідомив, що особливо складною залишається ситуація на схід від Часового Яру та Кліщіївки на Бахмутському напрямку, в районі Бердичів, Орлівки, Водяного та Первомайського на Авдіївському напрямку, а також на Новопавлівському у районі Новомихайлівки. Раніше про нову хвилю атак з боку Росії наприкінці весни, на початку літа, повідомив президент України Володимир Зеленський. Про що голова військової розвідки України розповів німецьким журналістам, дивіться далі у нашому сюжеті. Україна потребує довгострокової підтримки від країн-партнерів у боротьбі з російськими окупантами. Вже більше 2 років щодня міста та села різних регіонів України потерпають від збройної агресії РФ. Чи не найбільше нині страждає Харків та Сумщина. Кремль хоче зробити їх непридатними до життя та підкорити собі. Росія щодня обстрілює Харків різними видами зброї по кілька разів на добу. Щодня та щоночі на мирний Харків летять ракети і шахеди. Ударів зазнають цивільна та енергетична інфраструктура. Міжнародні видання прогнозують ймовірний повторний наступ на місто. Тому українська сторона розглядає варіант щодо примусової евакуації населення. Не менш загрозлива ситуація і на Сумщині. РФ скидає на міста і села керовані авіаційні бомби. Під обстріл потрапляє цивільна інфраструктура і люди. Є постраждалі та загиблі. Водночас через Сумщину найчастіше пробують зайти на територію України ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Після того, як Путін знову став президентом РФ, він може планувати окупацію Харкова та після цього поступове завершення так званої СВО, стверджують джерела російської «Медузи». Як зазначає видання, у Кремлі вважають, що в них вистачить сил окупувати Харків. Водночас в інтерв'ю «Укрінформу» головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що якщо російські війська знову спробують наступати на Харків, місто може стати для них фатальним. Ми вже маємо досвід бойових дій у Харківській області. Нам вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту. Якщо росіяни рушать туди знову, Харків стане для них фатальним містом. Але, звісно, кожна військова операція по-своєму унікальна, і просто скористатися її умовною калькою у наступній ситуації на фронті не вдасться за жодних умов. Сучасна війна – це математична задача з сотнями змінних, в якій кожен складник може мати вирішальне значення. Україні потрібні крилаті ракети «Таурус», адже вони значно підсили б спроможності Сил оборони чинити опір РФ. Таке заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю німецькому телеканалу ARD. «Таурус» безумовно полегшив би наше життя, щоб вражати командні центри, вражати дуже важливі цілі. Це чудова зброя. Глава ГУР Буданов назвав ситуацію на фронті складною, але контрольованою. Водночас він прогнозує, що РФ інтенсивний наступ може розпочати вже наприкінці весни, зокрема поблизу Донецька. Ми очікуємо посилення російських наступальних дій наприкінці весни і на початку літа, особливо в районі Донбасу. Трохи підсуватимуться до Часового Яру, рухатимуться в бік Покровськ, у стратегічному напрямку на Покровськ. Нині Україна терміново потребує додаткової кількості артилерійських систем та додаткової кількості боєприпасів, каже Буданов. За ініціативи Чехії, різні країни ЄС, включно з Німеччиною, об'єдналися для закупівлі сотень тисяч артилерійських снарядів на світовому ринку. Водночас, поки що глава ГУР не відчуває цієї подачі боєприпасів на фронті. Без тривалої підтримки Україні буде катастрофічно важко, каже Буданов. Він очікує значного піднесення оборонної промисловості в Європі цього року. Буданов сподівається, що ЄС компенсує відсутність допомоги США, йдеться в інтерв'ю німецького телеканалу ARD.
Інтерв'ю глави української військової розвідки Кирила Буданова вийшло у надзвичайно важливий момент. Ми бачимо, що ситуація, яку коментує головний український військовий розвідник, виглядає настільки важливою і критичною, що він вирішив навіть дати прогноз стосовно напрямку майбутнього російського наступу. Кирило Буданов вважає, що росіяни можуть спробувати організувати наступальні дії у напрямку міста Покровськ Донецької області. Нагадаю, воно знаходиться на шляху до одного з найбільших українських індустріальних центрів міста-мільйонника Дніпра. Для російської армії критично важливо перерізати стратегічні артерії, спробувати окупувати решту Донецької області, адже Владимир Путін ще в 2022 році поставив завдання перед Збройними силами Росії остаточно окупувати територію Луганської та Донецької областей. І навіть встановлював для Шойгу дедлайн. Все це мало статися до 1 липня 2022 року. Втім, як ми бачимо, майже два роки по тому Збройні сили Росії так і не здатні виконати це завдання. Це надзвичайно дошкуляє російському диктатору і завдає удару по престижу Збройних сил Росії. Тому можна не сумніватися в справжності прогнозу генерала Кирила Буданова. Адже він розуміє точно, що збирається робити Російська Федерація. Тим часом українські військові розвідники цього тижня завдали ще одного болючого удару, підпаливши російський корабель «Серпухов». Причому зробили це за тисячі кілометрів від України. Ми бачимо, що можливості української воєнної розвідки незрівнянно зросли від початку російського повномасштабного вторгнення, а підрозділ «Група-13» в складі Головного управління розвідки Міністерства оборони стала справжнім жахом для російських окупантів. Глава британського Foreign Office Девід Кемерон та міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне написали спільну колонку у виданні The Telegraph під назвою «The world is safer for a newest Entente». У ній вони наголошують, що в світі настали темні часи через війну Росії проти України та ситуацію на Близькому Сході. Також вони запевняють, що їх об'єднує розуміння того, що Україна має виграти війну, і обидві ядерні країни мають взяти на себе за це відповідальність і зробити ще більше для перемоги над путінською Росією. Водночас американське видання The New York Times пише, ідею доєднання України до Альянсу наразі не підтримують Сполучені Штати та Німеччина. За словами представника Держдепу США Меттью Міллера, Україна може вступити в НАТО тільки після завершення війни, яку розв'язала Російська Федерація. Поки світові лідери сперечаються щодо членства України в Альянсі, план російського нападу на країни НАТО, опублікований ще на початку 2024 року, розгортається як по нотах. Нагадаємо, що на початку лютого те саме видання The Telegraph опублікувало сценарій, за яким може бути здійснено напад Росії на країни НАТО. Йому мали передувати кілька фаз. Навесні Росія мала мобілізувати щонайменше 200 тисяч людей і розпочати новий наступ в Україні. І все це в сукупності з відсутністю поставок зброї від США. Влітку 2024 року передбачалася кібератака на країни Балтії та розпалювання збурення серед етнічних росіян, що проживають в цих країнах. Восени 2024 року, згідно цього плану, Росія використовуватиме штучно створені заворушення як привід для початку військових навчань у Білорусі та Калінінграді. А взимку 2024 року настане час для прикордонного конфлікту у Сувалкському коридорі. Трохи раніше аналогічний план опублікував німецький Більд. Більш докладно про можливе протистояння Росії із НАТО у нашому сюжеті. Президент РФ Путін готується до війни проти Північно-Атлантичного альянсу. РФ відкрито погрожує країнам, які є членами НАТО, аби стримати Захід та створює інформаційні умови для виправдання передбачуваної довгострокової геополітичної конфронтації з Заходом. Про це пишуть в Інституті вивчення війни.
Заява російського МЗС від 5 квітня послідувала за кількамісячними погрозами Кремля щодо Вірменії у відповідь на триваючі зусилля Вірменії отримати нові західні гарантії безпеки та спроби звинувати Вірменію в погіршенні російсько-вірменських відносин. МЗС Росії також продовжує погрожувати Фінляндії та стверджував, що Фінляндія втратила свою незалежність у прийнятті зовнішньополітичних рішень після вступу до НАТО. Наратив, який Кремль регулярно використовує, щоб неправдиво стверджувати, що НАТО контролює Україну та використовує Україну для погроз Росії. Підполковник армії Швеції Йоакім Паасі Ківі заявив, що Росія піде на великі ризики, якщо вважатиме Захід слабким. Водночас екс-міністри оборони Великої Британії попереджають, що влада країни не змогла підготуватися до можливої війни з Росією, як до зусилля всієї нації, пише «Укрінформ». Британське видання The Telegraph пише, що у разі потенційної російської агресії Північно-Атлантичного альянсу не вдасться швидко розгорнути свої війська. Завадити цьому можуть бюрократичні затримки на кордоні та матеріально-технічні проблеми. У цій же статті The Telegraph бригадний генерал голландських військ у відставці Ганс Дамен не виключив, що Росія може напасти на країну НАТО і зробиться у своєму звичному стилі. Я боюся, що якщо дійсно буде загроза, Росія може не напасти на Європу, а може випадково перетнути кордон Польщі. Українські експерти також не виключають ймовірності апетитів РФ щодо країн НАТО, але тільки при одній умові, якщо війна в країні буде заморожена, якщо зупиниться активна фаза бойових дій. Тоді в Росії з'явиться можливість відновити свій ресурс, компенсувати втрати, використати потенціал свого військово-промислового комплексу для накопичення механізованих компонентів. Тоді, безумовно, Путін відчує, що в нього є на це можливості, переконаний Олександр Коваленко. Приведу приклад. Що таке рік? Фактично призупинення активних бойових дій, інтенсивних бойових дій. Рік – це 12 місяців. Кожного місяця Росія має можливість відновлювати від 250 до 300 танків. Отже, за рік це буде показник як мінімум, ну давайте так, в середньому 3 тисячі танків. Ось такий показник. Вони мають можливість відновлювати приблизно таку ж саму кількість бойових броньованих машин. Отже, це буде така сама кількість бойових броньованих машин. І навіть через 2 роки у Росії буде потенціал значно більший, аніж станом на 23 лютого 2022 року. По кількості, не по якості, бо там будуть танки Т-62, Т-54-55, можливо, навіть Т-34. Але це будуть бойові одиниці, на які треба також використовувати якийсь засіб ураження. Бойова одиниця, яка може виконувати свій функціонал, як броньована техніка, важко або середньо, або легко броньована техніка. Олександр Коваленко не виключає можливості, що Путін може натиснути на Лукашенко і підбурити на напад країн НАТО. Водночас, на думку експерта, Лукашенко не готовий втрачати свою армію, тому допомога Білорусі може полягати в наданні зброї та власної території для обстрілів інших країн. Що це надасть Лукашенку? Лукашенко це надасть втрати його власної армії повністю. Він може втратити повністю свою власну армію. А на що Лукашенко розраховує, в принципі? Він розраховує на те, щоб передати свою владу в майбутньому одному з своїх синів. А якщо він буде колі передавати Білорусь, передавати диктатуру з рук в руки, то він повинен передати разом з силовим елементом, силовою структурою, якщо б тримала цю владу в його руках. А це неможливо зробити, якщо у тебе, наприклад, нема боєздатної армії. Ну, боєздатною з умов проти кого? Проти, знову ж таки, Сил оборони України чи проти НАТО? Ні, боєздатною проти власного населення, проти Білорусі. Тому йому вона потрібна. І він не буде її витрачати. Він буде робити все, щоб не передавати армію Путіну. І він це робить вже з 2022 року.
Колишній прем'єр Великої Британії, а нині глава Foreign Office Девід Кемерон і його французький колега, міністр закордонних справ Стефан Сежурне, виступили з надзвичайно амбітною заявою. Їхня ініціатива полягає фактично у відродженні Лантан-Кордіаль, сердечного союзу, який був створений рівно 120 років тому. Але тут є важливий нюанс. Тоді засновниками Антанти виступали три держави – Британська імперія, Франція, а також Російська імперія. Після більшовицького перевороту Росія вийшла з усиллями партії Леніна із союзу з Великою Британією і Францією. І саме в такому дуеті Франція, Велика Британія, а також Сполучені Штати, які долучилися до союзників, завершили перемогою Першу світову війну. Іронія долі полягає в тому, що зараз відроджена Антанта в складі Великої Британії і Франції буде вже боротися із своїм колишнім союзником – Росією. Цікаво, що Антанта вже має досвід успішної десантної операції на території України. Нагадаю, після більшовицького перевороту і проголошення Української Народної Республіки Антанта здійснила інтервенцію на територію нинішньої України. Тоді війська Антанти висадилися у Криму, а також нинішній Одеській області і контролювали величезну територію вздовж узбережжя Чорного моря. Втім, успішна пропаганда більшовицьких агітаторів змусила війська Антанти завершити цю операцію, назвемо їх так в нинішніх термінах, так, спеціальну військову операцію проти більшовиків, і евакуювати союзні війська з території нинішньої України. Як люблять казати у Москві, можемо повторити. Саме про це і неодноразово наголошував нинішній президент Франції Еммануель Макрон, коли говорив про амбітні плани підтримки України, в тому числі за рахунок військових контингентів країн НАТО. Чи має шанси відродитися Антанта? Наразі немає відповіді. Втім, було б іронією долі, якби це справді сталося, і до цієї Антанти, Союзу Великої Британії і Франції, зрештою, долучилася і сама Україна. А протистоятиме цей блок, як ми вже розуміємо, буде Росії. Армія оборони Ізраїлю Цахал в ніч на неділю 7 квітня відвела свої підрозділи з півдня сектору Гази. Але війна із Хамас ще триває і далека від завершення. Про це заявив начальник штабу Цахал Герці Галеві. Однак вже 8 квітня прем'єр-міністр Ізраїлю Бенямін Нетаньяху у відео, опублікованому у соцмережі X, повідомив, що армія оборони Ізраїлю вже має дату початку наземного військового наступу на місто Рафах у південній частині сектора Гази. За словами Нетаньяху, операція в Рафасі є необхідною для повної перемоги над палестинським терористичним угрупованням Хамас. Більш докладно про ситуацію на Близькому Сході дивіться у нашому наступному сюжеті. Переговори між Ізраїлем та угрупуванням Хамас про припинення вогню та обмін заручниками опинилися в глухому куті. Як повідомляє Reuters, 8 квітня єгипетські посередники заявили, що у перемовинах між Ізраїлем та Хамас є прогрес. Обидві сторони дійшли певної згоди в основних питаннях. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац назвав каїрські переговори найбільш близькими до згоди з часів листопадового перемир'я. Ми досягли критичної точки в переговорах. Якщо це вдасться, велика кількість заручників повернеться додому. Але вже 10 квітня Reuters повідомили, що Хамас спростував успіхи в переговорах. Хамас заявив у вівторок, що пропозиція Ізраїлю щодо припинення вогню у їхній війні в секторі Гази не відповідає вимогам палестинських войовничих угрупувань, але він додатково вивчить цю пропозицію та передасть свою відповідь посередникам. Пропозиція була передана палестинському ісламістському руху єгипетськими та катарськими посередниками на переговорах у Каїрі, які мають на меті знайти вихід з нищівної війни в секторі Гази, яка триває вже 7-й місяць. Напередодні 7 квітня Ізраїль вивів усі сухопутні війська з півдня Гази за винятком однієї бригади. Про це повідомляє The Times of Israel.
Вночі Цахал вивели всі сухопутні війська з півдня сектора Гази після 4 місяців поспіль боїв у районі Хан-Юніс. Зараз у секторі Гази залишилася лише одна бригада «Нахаль». Бригада «Нахаль» має завдання забезпечити безпеку так званого коридору «Нецарім», який перетинає Газу від району Бері на півдні Ізраїлю до узбережжя Смуги. Коридор дозволяє армії оборони Ізраїлю здійснювати рейди в північній і центральній частині Гази, не дозволяє палестинцям повертатися в північну частину Смуги і дозволяє гуманітарним організаціям доставляти допомогу безпосередньо в північну частину Гази. Напружені відносини нині Ізраїль має із Іраном. Останній заприсягся дати відповідь на удар по будівлі свого консульства в Сирії, яке відбулося 1 квітня, в результаті якого було ліквідовано військових воєначальників та посадовців. Видання «Політико» зазначає, що президент країни Ібрагім Райсі заявив, що атака не залишиться без відповіді, а верховний лідер Алі Хаменеї написав в соцмережах, що Ізраїль буде покарано. З Божою поміччю ми змусимо сіоністів покаятись в їхньому злочині агресії проти іранського консульства в Дамаску. Водночас Ізраїль також не мовчить і коментує погрози. 10 квітня The Times of Israel повідомляє, що Ізраїль погрожує прямим ударом по Ірану, якщо Тегеран атакує зі своєї території. Як ми бачимо, під величезним зовнішнім тиском Ізраїль був змушений ухвалити рішення про відведення частини своїх військ із південних секторів Гази. Втім, це не означає завершення контртерористичної операції Цахалу проти терористів з Хамасу. Але зараз владі Ізраїлю доводиться діяти в надзвичайно жорстких умовах зовнішнього тиску, коли навіть офіційний Вашингтон підштовхує уряд Беньяміна Нетаньяху до переговорів і припинення вогню. Втім, у Тель-Авіві запевняють, що не завершать операції проти терористів, доки остаточно не буде досягнена всіх цілей контртерористичної операції. Цікаво, що з європейських країн саме Україна займає найбільш проізраїльську позицію. Виглядає на те, що після завершення війни Росії проти України і завершення контртерористичної операції Ізраїля проти терористів Хамасу, в Україні і Ізраїлю з'явиться чудовий шанс нарешті не просто поглянути один одному в очі, але й сформувати серйозний союзницький договір. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен на зустрічі із міністрами закордонних справ країн ЄС і НАТО попередив, що Пекін надає Москві військову допомогу у величезних масштабах. Як повідомляє агенція Bloomberg, серед ознак подальшої військової інтеграції між двома країнами Китай надав Росії супутникові знімки для військових цілей, а також мікроелектроніку і верстати для танків. Сполучені Штати попередили китайські банки та експортні компанії про наслідки за військову допомогу Росії. Про таке заявила міністерка фінансів США Джанет Єллен після завершення 4-денних переговорів у Китаї. Агенція Bloomberg зауважує, що Китай вже отримував подібні попередження від США раніше. Проте, на їх думку, заява Джанет Єллен у Пекіні вказує на надзвичайний рівень загрози санкцій. Адже вона пролунала в той же день, коли міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров прибув для переговорів до Пекіна. Про ситуацію навколо взаємовідносин між США та Китаєм у нашому наступному сюжеті. Китай готує свій військовий потенціал і вже до 2027 року буде готовий увійти в Тайвань. Відповідно, заяву наприкінці березня зробив керівник Індо-Тихоокеанського командування США Джон Аквіліно, повідомляв Bloomberg 21 березня. Всі ознаки вказують на директиву президента Сі Цзіньпіна на зустрічі з НАВК щодо готовності до вторгнення на Тайвань до 2027 року. Дії НВАК вказують на їхню здатність вкластися в обраний Сі Цзіньпін термін об'єднати Тайвань з материковим Китаєм силою, якщо буде вказівка. Китай вважає Тайвань своєю частиною, тож останні декілька років скаржаться на дії авіації та кораблів Китаю поблизу півострова. Тож Тайвань змушений випробовувати свою протиповітряну оборону для ймовірного захисту своїх територій. На початку квітня Міноборони Тайваню зафіксували 30 літаків армії Китаю навколо острова, частина з яких небезпечно наблизилась до північної частини, де розташована столиця.
Сьогодні до 6 години ранку за місцевим часом було виявлено 30 літаків Плай, 9 суден План, які діяли навколо Тайваню. На тлі загрози вторгнення Китаю до Тайваню Японія вирішила побудувати поблизу Тайваню укриття, про це повідомляють місцеві видання. Уряд оприлюднив інструкції щодо будівництва підземних сховищ на віддалених островах префектури Окінава на випадок військової кризи за участю Тайваню. Водночас Китай продовжує допомагати РФ, про це попереджають в США, пише Bloomberg. Америка попереджає союзників про те, що Китай посилив свою підтримку Росії, включно з наданням геопросторової розвідки, щоб допомогти Москві у війні проти України. На тлі ознак продовження військової інтеграції між двома країнами Китай надав Росії супутникові зображення для військових цілей, а також мікроелектроніку та верстати для танків, за словами людей, знайомих з цим питанням. Підтримка Китаю також включає оптику, паливо, яке буде використовуватись в ракетах, і розширення космічної співпраці, сказав один із джерел, пише Bloomberg. Як повідомляє Reuters, посилаючись на анонімні джерела, у травні Путін поїде в Китай для переговорів із Сі Цзіньпіном. Ще одне з джерел повідомило, що поїздка Путіна до Китаю, можливо, буде у другій половині травня. Також є інформація, що візит Путіна відбудеться перед запланованою поїздкою Сі Цзіньпіна до Європи. А Сі Цзіньпін відвідає кілька європейських країн, серед них Франція, Сербія та Угорщина, повідомляє угорська служба Радіо Свобода. Попри політичну турбулентність, Сполученим Штатам вдасться зберегти своє геополітичне значення, вважає український дипломат, колишній надзвичайний і повноважний посол України у США Валерій Чалий. Очевидно, Сполучені Штати Америки, попри таку турбулентну ситуацію геополітичну і внутрішню, вони були, є і залишаться лідером у світі ще на довгий період. Я вам більше скажу, немає такої впевненості, що Китай, який декларував свій час, що він може вийти на перші позиції по економіці, що це відбудеться в ті терміни, які Китай планував. Що стосується інших позицій, які роблять Америку номер один сьогодні, це очевидно і обсяги економіки, але не тільки. Це і долар, це і те, що вони мають найбільший військовий потенціал, не тільки ядерну зброю, ну стільки авіаносців 20 немає, жодна країна, скажімо. І це ще, крім всього іншого, потужність, привабливість країни. Тобто система, яка приваблює людей приїздити в США і підсилювати їх можливості. Такого немає до Китаю, такого немає в інші країни, які можуть конкурувати. Тому США залишиться лідером у світі в найближчі роки і в середньостроковій перспективі. Зовнішній тиск, якому уряд Сполучених Штатів піддав офіційний Пекін, має врешті-решт дати результат. Нагадаю, телефонна розмова між лідерами Китаю та США, яка, до речі, відбулася за ініціативи глави КПК Сі Цзіньпіня, стосувалася багатьох чутливих питань двосторонніх американо-китайських відносин. Це і питання Тайваню, це і питання і України, а також торговельних війн. Китай нарешті зрозумів, що єдиний спосіб уникнути торговельної війни і загострення відносин з Вашингтоном – це натиснути на Москву і змусити її припинити злочинну війну проти України. Зрештою, всі розуміють, що якщо в світі і є країна, і уряд, який здатен змусити Путіна завершити війну – це офіційний Китай. Тож у Сі Цзіньпіна є чудова можливість не лише отримати необхідні бонуси від взаємовідносин зі Сполученими Штатами, натиснувши на Кремль, а також уникнути небезпечної ескалації. Цього тижня міжнародні інформаційні видання також повідомили про те, що низка великих комерційних компаній Тайваню почали готуватися до майбутньої війни із материковим Китаєм. Наразі ця війна не виглядає неминучою. Втім, шанси на загострення, в першу чергу військове, між Китаєм та бунтівним островом Тайвань все ж залишаються. Цю програму для вас провів я, майор української армії Тарас Березовець. Дякую, слава Україні, разом до перемоги!